Усі хочуть камінь, щоб обмотати струну навколо Джей Кей Ролінг. А Дженет була сквипкою, завершив портрет низенької молодої жінки в капелюсі із золотою облямівкою. Драко записав. Наразі він набрав лише 28 імен, але вже настав час повертатися до Гаррі. Довелося просити інші портрети допомогти з перекладом. Англійська добряче змінилася. Втім, закляття для першого року, описані найстарішими з них, страшенно скидалися на ті, яких навчали сьогодні, Драко впізнав десь половину, а решта не здавалася ані трохи могутнішою. Хворобливе перечуття зростало з кожною відповіддю, аж доки він, не маючи більше сил його терпіти, не пішов натомість ставити іншим портретам дивне питання Гаррі Потера про подружжя Сквибів. Перші п'ятеро не знали жодного такого. Зрештою, Драко попрохав був їх поцікавитися у своїх знайомих, а ті, щоб розпитали їхніх знайомих, і лише тоді йому вдалося знайти людей, готових визнати свою дружбу зі сквибами. Першокласник із Слизерину пояснив, що працює над важливим проєктом разом із рейвенкловцем, який запевнив, що їм потрібна ця інформація, і втік, не пояснивши, навіщо, чим здобув чимало співчутливих поглядів. Драко повільно плентався коридорами Гогвартсу він мав би бігти. Проте не міг зібрати сил, на нього напосіли думки, що він не хоче нічого про це знати, не хоче бути причетним, бути відповідальним. Краще залишити це на Гаррі Потера, хай він усе владнає, якщо магія згасає. Проте Драко знав, що це неправильно прохолота слизеринських підземель, сірість кам'яних стін. Зазвичай йому подобалася ця атмосфера, проте зараз вона занадто нагадувала про згасання. Повернувши дверну ручку, він побачив Гаррі Потера, що вже чатував на нього всередині у своєму площі з каптуром. «Стародавні закляття для першого класу. Що ти з'ясував? спитав він. Не сильніші за нинішні трястя. Гаррі Потер із силою гепнув по столу. Зрозуміло, мій власний досвід завершився невдачею. Є така річ, як інтердикт Мерліна. Драко ляснув себе по лобі, зрозумівши, що не дозволяє нікому опановувати могутнє закляття з книжок. Навіть якщо знайти прочитати нотатки якогось видатного чарівника, вони здаватимуться нісенітницею. Знання має переходити тільки від живого розуму до живого розуму. Я не виявив жодного сильного закляття, до якого ми не маємо інструкцій. Але не можемо більше накладати. Та й хто стане завдавати собі клопоту й усно передавати закляття, що їх неможливо навчитися із старих книжок, якщо ті однаково припинили працювати? Вдалося зібрати дані про подружжя Сквибів. Драко почав передавати пергамент, але Гаррі Поттер підняв руку. Закон науки. Спершу я розповідаю теорію і прогноз, а потім ти показуєш дані. Так ти знатимеш, що я не припасовую теорії до твоїх даних, знатимеш, що вона справді передбачала результати заздалегідь. Це однаково потрібно тобі роз'яснити, тому ліпше зробити це перед тим, як ти покажеш мені дані. Таке правило тож надягай плащ і сідай. Гаррі Поттер сів за стіл, усіяний клаптиками паперу. Драко дістав зі своєї сумки плащ, натягнув його і сів навпроти. Здивовано їх роздивляючись. Вони розміщувались двома рядками, у кожному з яких було приблизно по двадцять аркушів. Таємницею крови. серйозно почав Гаррі Поттер, Є дещо під назвою Дезок кислота. Цього не вимовляють, коли поблизу є ненауковець. науковець. кислота це рецепт, що вчить твоє тіло рости дві ноги, дві руки, низький чи високий. Карі очі чи зелені, вона цілком матеріальна, її можна побачити крізь мікроскоп, це як телескоп, тільки для розглядання дуже маленьких, а не далеких речей, і цей рецепт завжди містить по дві копії всього, на випадок якщо одна з них зламається. Уяви собі два довгі рядки аркушів, що розміщуються завжди по двоє в будь-якому місці в рядку. Коли ти вирішиш завести дітей, твоє тіло випадково вибере один аркуш із кожної пари. Так само вчинить тіло матері. І дитина дістане по два аркуші для кожного місця в рядку, дві копії всього одна від матері, одна від батька. Твої діти візьмуть від тебе один випадковий аркуш для кожної пари. Доки Гаррі говорив, його пальці бігали між клаптиками паперу. Він вказував на один аркуш у парі, коли казав від матері, потім на другий, коли казав від батька. Розповідаючи про випадковий вибір. Гаррі діставав із мантії кнат і підкидав, відтак дивився на монету і вказував на верхній клаптик паперу усе без затримок у промові. Далі, коли йдеться про щось на кшталт зросту, низького чи високого, у рецепті є багатьо місць, що роблять невеличкий внесок. Якщо високий тато одружиться з низькою мамою, дитина матиме якісь аркуші з написом високий, а якісь із написом низький. Така дитина зазвичай вдасться середнього зросту, але не завжди якщо пощастить, може дістати багато високих аркушів і мало низьких, і тоді вона виросте доволі високою. Може бути високий батько з п'ятьма високими аркушами І висока мати з п'ятьма високими аркушами, і дитина отримає всі десять і переросте їх обидвох. Розумієш, кров це не бездоганна рідина, вона не змішується бездоганно. Дизок кислота складається з багатьох маленьких шматочків, це наче наповнити склянку камінцями, а не водою. Ось чому дитина не завжди є чимось середнім між її батьками. Драко слухав, роззявивши рота. Як заради Мерліна, макли, все це з'ясували. Їм вдалося побачити цей рецепт. Далі, сказав Гаррі Поттер. Припустімо, що як із зростом, у рецепті існує купа невеличких місць із написом магія або «немагія». має ж вдосталь магічних аркушів ти чарівник, багато могутній чарівник. Замагло магл. щось посередині сквиб. Відповідно, нащадки двох сквибів переважно також будуть сквибами, але іноді може пощастити. Дитина збере більшість татових і маминих магічних аркушів, яких вистачить, щоб стати чарівником, хоч і не дуже сильним, імовірно, якщо спершу існувало багато могутніх чарівників, які одружувалися одне з одним, то вони б залишилися могутніми. Та якщо почати одружуватися з ледь магічними чарівниками маклівського роду чи сквибами, розумієш? Бездоганного змішування не буде, склянку наповнено радше камінцями, а не водою. Адже це просто такий спосіб, у який працює кров. Подеколи ще траплятимуться могутні чарівники, коли їм пощастить отримати багато магічних папірсів, проте вони не будуть такими сильними, як найвеличніші чарівники давнини. Драко повільно кивнув він ніколи не чув такого пояснення раніше. Було щось дивовижно прекрасне в тому, наскільки точно воно все описувало. Але не зупинявся Гаррі. Це лише одна з гіпотез. Припустімо, натомість існує єдине місце в рецепті, що робить людину чарівником. Тільки одне місце, де Аркуш має напис магія або не магія. Існують дві копії всього завжди. Отже, є лише три можливості: обидві копії мають напис магія. Одна має напис магія, а друга не магія. Обидві копії мають напис не магія. Чарівники сквиби й макли. Дві копії. І ти можеш виконувати закляття, одна можеш користуватися зіллями й магічними приладами, жодної буде навіть складно роздивитися магію. Чарівники маклівського роду насправді народжуються не у маклів, а у двох сквибів. Кожен із їхніх батьків має одну магічну копію, проте виріс у маклівському світі. А зараз уяви, що відьма одружується зі сквибом. Усі їхні діти обов'язково отримують від матері один магічний аркуш. Неважливо, котрий із них вибереться випадково, вони обидва магічні. Проте як із підкинутою монетою, половина дітей візьме від тата немагічний аркуш, а половина магічний. У подружжя відьми та сквиба не народиться багато слабких дітей чарівників. Половина з них буде чарівниками й відьмами, приблизно настільки ж могутніми, що й їхня мати, а половина сквибами. Бо якщо існує лише одне місце в рецепті, що робить тебе чарівником? То магія не схожа на склянку з перемішаними камінцями. Тоді це буде єдиний магічний камінчик чародійський камінчик. Гаррі розклав три пари папірців у два ряди. На одній парі він написав магія і магія, на іншій магія лише на одному аркуші, а третю залишив порожньою. У такому разі, мовив Гаррі, ти або маєш два камені. Або ні, ти або чарівник, або ні. Могутніми чарівниками стають ті, хто старанніше навчається і більше вправляється, і якщо чарівники слабшають з покоління в покоління не через втрату заклять, а через нездатність більше їх застосовувати, можливо, причина в неправильній їжі чи чомусь такому, та якщо ситуація поступово погіршується впродовж восьми сторіч, то це може означати, що сама магія покидає наш світ. Він розклав інші дві пари папірців у два ряди і дістав перо. Невдовзі в кожній парі був один порожній папірець і один із написом магія. І ось ми підходимо до мого передбачення, виголосив Гаррі. Що трапляється, коли одружуються два сквиби? Монетка підкидається двічі. Може випасти аверс і аверс. Аверс і реверс, реверс і аверс або реверс і реверс. Отже, у чверті випадків маємо два аверси, ще у чверті два аверси, а в половині реверс і аверс. Те ж саме відбувається з парою двох сквибів. Чверть їхніх дітей отримає магію магію і буде чарівниками. Чверть не магію, не магію магли, а половина народиться сквибами. Це дуже стара і дуже класична закономірність. Відкритий понині шанованим Грегором Менделем, і вона стала першим натяком на те, як насправді працює рецепт. Будь хто бодай трохи обізнаний із наукою крови, миттю розпізнає цю закономірність. Результат не завжди точний, як із монеткою, яку підкинули 40 разів подвічі. Не обов'язково випаде саме 10 пар аверсів, але 7 чи 13 чарівників із 40 дітей це вже переконливе свідчення. Ось дослід, який я попросив був тебе поставити. А тепер подивімося на твої дані. Драко не встиг і оком змигнути, як Гаррі Поттер уже вихопив у нього пергамент. Йому пересохло в горлі двадцять вісім дітей. Він точно не пам'ятав, проте не сумнівався, що приблизно чверть із них була чарівниками. Шість чарівників із двадцяти восьми дітей підрахував за мить Гаррі Поттер – Ну, що маємо, те маємо. І вісім сторіч тому першокласники навчалися заклять немогутніших за нинішні. Дві і мій досліди вказують на одне й те саме. У кабінеті запала довга тиша. Що тепер? прошепотів Драко, який ще ніколи в житті не відчував такого жаху. Це ще не остаточно. Мій дослід не вдався, пам'ятаєш? Мені потрібно, щоб ти розробив інше випробування, Драко. І, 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 я. Драковий голос обірвався. Я не можу, Гаррі. Це для мене занадто. Так, ти можеш. люто втупився у нього Гаррі. Адже мусиш. Я про це вже думав, коли з'ясував про інтердикт Мерліна. Драко, чи є можливість поглядати силу магії безпосередньо? У якийсь спосіб, не пов'язаний ніяк із кров'ю чарівників чи закляттями. Драко анічогісінько не спадало на думку. Будь що, що впливає на магію, впливає і на чарівників, роздумував у голос Гаррі. Проте ми не можемо відрізнити, у чому причина у чарівниках, чи в магії. «На що ще, окрім чарівників, впливає магія? На магічні створіння, звісно, майже автоматично відповів Драко. Драко. повільно всміхнувся Гаррі Поттер. Це геніально. Одне з тих тупих питань, що його ставлять лише виховані маклами. Дракове хворобливе перечуття посилилося ще більше, коли він усвідомив, що це значить якщо магічні створіння й справді слабшають. Вони знатимуть напевно, що магія згасає, і якась його частина вже була цілковито переконана, що саме це вони й з'ясують. Драко не хотів цього чути, не хотів знати. Гаррі Поттер уже подолав півшляху до дверей. Ну ж бо, тут неподалік є портрети. Просто попросимо їх знайти когось старого чи одразу про все дізнаємося. Ми в плащах, якщо хтось нас побачить, то просто втечемо. Ходімо. Відповідь не забарилася. Попри достатньо ширину полотна, троє людей ледве вмістилися на одному портреті. Там був загорнутий у чорну тканину чоловік середнього віку з 12-го сторіччя. Він розмовляв із сумовитою молодою жінкою з 14-го сторіччя, чиє настовбочене волосся, наче статична електрика, зарядила. Та розмовляла зі статечним премудрим старцем із 17-го сторіччя із золотою краваткою Метеликом, а вже його вони могли зрозуміти. Вони розпитували про дементорів, вони розпитували про феніксів, вони розпитували про драконів, тролів та ельфів-домовиків. Гаррі насуплено зазначив, був, що істоти, які потребували найбільше магії, могли просто повністю вимерти. І запитав про наймогутніших відомих їм магічних створінь. У переліку не виявилося нікого незнайомого, крім якихось темних істот, що називалися москодерами. Перекладач запевнив, що їх цілковито знищив був Гарольд Ші, та й ті не здавалися дуже страшними поряд із дементорами й близько не стояли. Скидалося на те. Що сьогодні магічні істоти були не менш могутніми, ніж колись, його хворобливе передчуття дещо відступило. Зараз драко був просто спантеличеним. Гаррі. заговорив драко посеред промови старця, що перелічував усі одинадцять властивостей бегольдерових очей. Що це значить? Той підняв палець, і старець завершив перелік. Гаррі подякував усім портретам за допомогу. Драко теж більш-менш автоматично подякував, тільки гречніше. і вони повернулися до класу. Гаррі дістав пергамент із гіпотезами і почав шкрябати. Спостереження. Чаклунська громада не така могутня, як за часів заснування Гогворсу. Гіпотези. Перша сама магія згасає, друга. Чарівники схрещуються з маглами й сквибами. Третя. Губиться знання про застосування могутніх заклять. Четверта. Чарівники в дитинстві їдять шкідливу їжу чи слабшають через ще щось, крім крови. П'ята. Маглівські технології перешкоджають магії. Вже 800 років тому. Знак питання. Шоста. Сильніші чарівники мають менше дітей. Драко дорівнює єдина дитина знак питання. Перевірити, чи три могутні чарівники Квірел, Тамблдор, Темний Лорд мали дітей. Досліди а. Чи існують закляття, які ми знаємо, але не можемо накладати, перша чи друга або ж втрачені й уже невідомі закляття третя. Результат неостаточний через інтердикт Мерліна, Не виявлено заклять, що втратили силу, проте можлива проста причина їх не передали, б. Чи стародавні першокласники накладали закляття рівні за типом і силою з нинішніми? Слабке свідчення на користь першої проти другої, проте кров також могла втрачати здатність. Тільки до могутнього чаклунства. Результат рівень закляття першого класу не змінився з часом. В. Додаткове випробування для розрізнення першої і другої із використанням наукового знання про кров, поясню пізніше, результат існує лише одне місце в рецепті, що робить із тебе чарівника, ти або маєш два магічні аркуші. Або ні. Г, чи втрачають магічні істоти свою силу, відрізняє першу від другої чи третьої результат сучасні магічні істоти видаються такими ж сильними, як і колись, А провалився. підсумував Гаррі Поттер. Б слабко свідчить на користь першої гіпотези проти другої. В спростовує другу гіпотезу Г першу. Четверта малоймовірна, що також підтверджується Б. П'ята малоймовірна, що підтверджується Г. Шосту спростовано разом із другою. Залишається третя гіпотеза. Через інтердикт Мерліна чи ні. Але я справді не знайшов жодного закляття, яке неможливо накласти. Отже скидається на те, що все зводиться до одного. Губляться знання. І пастка спрацювала. Щойно паніка вщухла. Драко зрозумів, що магія не згасає, йому вистачило п'ять секунд на усвідомлення. Він відсахнувся від стола і підвівся так рвучко, що стілець заскриготав по підлозі й упав. Отже, це був просто дурний жарт. Гаррі Поттер якусь хвильку уважно його роздивлявся, не встаючи з місця. Це було дуже чесне випробування Драко. Тихо заговорив він. Якби воно завершилось інакше, я прийняв би це, і з таким я хитрувати не стану. Ніколи я не дивився на твої дані, перш ніж зробити передбачення, і відразу сказав тобі, коли інтердикт Мерліна зруйнував перший дослід. О. У драковому голосі уже починала лунати злість. То ти не знав, до чого все це призведе? Я не знав нічого, чого не знав ти, все ще тихо промовив Гаррі. Визнаю, я підозрював Герміона Грейнджер надто могутня. Вона мала б бути ледь магічною, але це не так. Як учениці маглівського роду можуть найкраще в гокверці вдаватися закляття? До того ж, її реферати оцінюють найліпше. Щоб одна дівчина виявилась найсильнішою і в магії, і в навчанні, це забагато збігів. Хіба що причина насправді спільна? Існування Герміони Грейнджер підказало мені, що чарівником тебе робить тільки якась одна річ щось, що ти або маєш, або ні, а сила залежить від знань і практики. А ще тут немає окремих класів для чистокровних і маклородців, нічого такого. Занадто багато речей у цьому світі було б влаштовано інакше, якби ти мав рацію, драко. А втім, я не бачив нічого, чого ти не міг бачити. Я не ставив потай від тебе жодного досліду. Я не шахраював драко. Я хотів, щоб ми дізналися відповідь разом, і мені ніколи не спадало на думку, що магія може зникати з нашого світу, доки ти цього не припустив. Мене це теж злякало. Байдуже. Драко докладав усіх зусиль, щоб говорити спокійно і не зриватися на крик. Ти стверджуєш, що не збираєшся тікати і потякати про це все комусь іще. Спершу я пораджуся з тобою, запевнив Гаррі. Він благально розвів руки. Драко, я намагаюся бути якомога тактовнішим. Проте виявилось, що світ просто інакший. Гаразд. Між нами все скінчено. Я просто піду і забуду про все, що тут сталося. Драко крутнувся на місці. У горлі йому пекло від зради, і саме тоді він збагнув, що йому справді подобався був Гаррі Поттер. Та ця думка не сповільнила його ані на мить, доки він крокував до дверей. Драко, почувся голос Гаррі Потера. Цього разу гучніший і схвильований. Ти не можеш забути. Хіба ти не розумієш? Це була твоя жертва. Драко заклякнув із занесеною ногою й обернувся. Що ти верзеш? Проте пекучий холод уже пронизав його спину. Він усвідомив усе навіть до того, як Гаррі Поттер відкрив рота. Щоб стати науковцем. Ти засумнівався у своїх поглядах і не просто в чомусь незначному, а в найважливішій для тебе вірі. Ти поставив дослід, зібрав дані і виявив, що ця віра хибна. Ти бачив результати і зрозумів, що вони означають. О, голос Гаррі Поттера почав тремтіти. Пам'ятай, Драко, істинними переконаннями так пожертвувати не можна. Адже досліди підтвердять їх, а не спростують. Щоб стати науковцем, ти пожертвував своєю хибною вірою в те, що кров чарівників слабшає через змішування. Це не неправда. Нічим я не пожертвував. Я досі в це вірю. Драковий голос гучнішав, холод у ньому тільки посилювався. Гаррі Поттер похитав головою. І майже зашепотів Драку, мені шкода, проте ти не віриш у це? Уже ні. Я доведу. Він заговорив гучніше. Уяви, як хтось стверджує, буцім має вдома живого дракона, ти просиш на нього подивитися, а тобі відповідають, що це невидимий дракон. Гаразд, у такому разі ти хочеш послухати, як той дракон рухається. Тоді тебе запевняє, що це нечутний дракон. Ти пропонуєш кинути борошна в повітря, щоб побачити його силует. Та от лихо, дракон не вразливий до борошна, воно просто пролетить крізь нього. Таку людину видає те, що їй наперед відомо, який саме результат дослідів потрібно буде пояснити. Вона знає, усе вказуватиме на те, що дракона не існує, тому готує виправдання заздалегідь. Нехай хтось і стверджує, що має дракона, можливо, навіть вірить, що вірить, наче має дракона. Це називається вірою у віру, та насправді не вірить. Помилятися у своїх переконаннях цілком можливо більшість людей так ніколи й не усвідомлює, що вірити в щось, і бути переконаним, що в щось варто вірити це різні речі. Він підвівся за стола і зробив кілька кроків до драко. Драко, ти більше не віриш у чистоту крови? Я продемонструю це. Припустімо, ти маєш рацію. Як ти тоді поясниш існування Герміони Грейнджер? У ньому ж немає жодного сенсу. Можливо, вона сирота чарівниця, і її виховали магли, як і мене. Я можу попросити Грейнджер показати світлини її батьків, щоб подивитися, чи є між ними схожість. Як гадаєш, вони відрізнятимуться? Чи варто нам поставити цей дослід? Її підкинули родичам, заперечив Драко тремким голосом. Вони однаково можуть бути схожими. От бачиш, ти вже знаєш, який результат випробування тобі потрібно виправдати. Якби ти досі вірив у чистоту крови, то сказав би, мовляв, звісно, перевірмо, закладаюся, що вона не схожа на батьків, вона надто могутня, щоб справді походити з маглівського роду. Її підкинули родичам. Науковці здатні точно визначити, чи є хтось батьком дитини. Грейнджер, мабуть, погодиться на таке, якщо я достатньо її заплачу. Вона навряд чи злякається результатів. Як ти гадаєш, що ми в такому разі дізнаємося? Тільки скажи, і ми поставимо цей досвід. Проте ти вже знаєш, чим завершиться. Ти завжди знатимеш. Тобі ніколи не вдасться забути. Ти можеш хотіти вірити в чистоту крови, однак завжди очікуватимеш саме на той перебіг подій, що справдиться за єдиної умови, коли існує тільки одна річ, що робить тебе чарівником. Цим ти пожертвував, щоб стати науковцем. Драко уривчасто дихав. Ти хоч розумієш, що ти накоїв? Драко кинувся вперед і схопив Гаррі за комір мантії. Він зірвався на крик, що лунав нестерпто гучно посеред замкнутого тихого класу. Ти хоч розумієш, що ти накоїв? Ти мав віру. А Гаррін голос здрижав. Твоя віра була хибна, і я допоміг тобі це побачити. Що є правда, то вже правда. Визнання не робить її гіршою. Драко стиснув правицю в кулак. Опустив руку і, не зустрівши опору, заїхав нею по щелепі Гаррі Потера так сильно, що той упав спершу на стіл, а потім на підлогу. Ідіот. закричав драко. Ідіот, ідіот. «Драко!» – прошепотів Гаррі з підлоги. Драко, вибач, я думав, що до цього не дійде ще багато місяців. Я не очікував, що науковець у тобі прокинеться так швидко. Гадав, я встигну підготувати тебе. Встигну навчити вправ, що допоможуть тобі легше визнавати свої помилки. А якщо до батька, лютував Драко. Його ти також збирався готувати чи просто чекати хотів, що трапиться потім. Ти не можеш розказати йому. стривожено вигукнув Гаррі. Він не науковець, ти обіцяв, Драко. На мить думка про батькове незнання принесла полегкість. Яка змінилася вихором шаленого гніву. Отже ти планував, що я брехатиму йому, казатиму, що досі вірю, затинаючись, промовив Драко. Я завжди муситиму брехати йому, а коли виросту, то вже не стану смертежером. навіть не зможу пояснити йому причини. Якщо твій батько справді любить тебе, прошепотів із підлоги Гаррі, то це не зміниться. Навіть якщо ти не станеш смертежером, а скидається на те, що твій батько справді любить тебе, Драко. «Ти названий батько науковець. Драко різав словами, немов ножами. Якби ти облишив плани стати науковцем, він би однаково тебе любив. Проте ви більше не були б такими близькими. А Гаррі стригнувся. Хлопець відкрив рота, немов збирався вибачитися, і закрив. Здавалось, що він роздумав це робити або дуже розумне рішення, або йому пощастило адже інакше Драко міг би спробувати його вбити. Ти мав мене попередити. майже кричав Драко. Ти мав мене попередити. Я... Я попереджав. Щоразу, розповідаючи тобі про могутність, я згадував, що є ціна, що ти муситимеш визнати свої помилки, що цей шлях стане для тебе найбільш болісним, що це жертва, яку треба принести, щоб стати науковцем. Я казав, що якщо дослід стверджує одне, а родина й друзі інше І ти називаєш це попередженням. закричав драко. Ти називаєш це попередженням, коли йдеться про невідворотний жертовний ритуал? Я. я...» хлопець на підлозі ковтав слину. Гадаю, я не зовсім чітко це пояснював, однак те, що здатна знищити правда, має бути знищено. Побити його було недостатньо. Ти помиляєшся щодо дечого, загрозливо виголосив Драко. Грейнджер. Не найсильніша учениця в Гогвардсі. Вона всього лише має найліпші оцінки. І зараз ти дізнаєшся, у чому різниця. На гарряному обличчі промайнув шок. Він спробував швидко зіпнутися на ноги і не встиг. Експеліармус! Його паличка пролетіла крізь увесь клас. «Гомджабар!» Смолистий згусток влучив о лівицю. Це катувальне закляття, пояснив драко, щоб видобувати з людей інформацію. Я просто залишу його на тобі і піду, замкнувши за собою двері. Можливо, я налаштую замикальне закляття так, щоб воно розвіялось за декілька годин, а можливо, воно діятиме, доки ти тут не сконаєш. Приємного тобі вечора!» Драко плавно відступив назад, не зводячи з Гаррі палички. Він опустив руку й підібрав свою сумку для книжок, непохитно на нього цілячись. Малфой є вищий від закону про неповнолітнє чаклунство, чи не так? На гарреному обличчі вже проступав біль. Це ж ніяк не тому, що твоя кров сильніша, а тому, що ти вже управлявся. Спершу ти був настільки ж слабким, як і всі ми. Чи хибне моє передбачення? Дракові пальці побіліли проте рука із затиснутою паличкою не здригнулася. Просто для роздумів. процідив Гаррі крізь зуби. Якби ти вважав, що я помиляюся, я вислухав би. Я ні за що не катуватиму тебе, коли ти мені доведеш, що я помиляюся. А таке трапиться. Колись. Науковець у тобі вже прокинувся. І навіть якщо ти ніколи не навчишся використовувати свою силу, ти завжди. Він хапнув повітря. Шукатимеш, як перевірити свої погляди. Драко відступав уже не так плавно й трохи швидше. Дійшовши до дверей і переступивши поріг класу, йому довелося докласти зусиль, щоб і далі націлювати паличку на Гаррі. Він знову зачинив двері. Наклав наймогутніші відомі йому замикальні чари, дочекався першого гаряного крику і наклав квієтус і пішов в геть. А. Фінітеінкантатем. Гарину лівицю, неначе занурили в казанок із киплячою олією. І там і залишили. Він вклав усе в той фініте інкантатем, але намарно. Деякі прокльони потребували специфічних контрзаклять. А може, Драко був просто настільки сильнішим. А, -а, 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 -а. рука починала боліти по-справжньому, а це заважало мислити творчо. Ще кілька скриків, і Гаррі зрозумів, що варто зробити. Капшучок, на жаль, розміщувався не з того боку, і йому довелося звиватися, щоб дотягнутися до нього. Особливих незручностей завдало смикання, з яким заклята ручка рефлекторно намагалася позбутися джерела болю. Коли він нарешті сягнув капшучка, долоня знову відкинула паличку. Аптечка, аптечка. Тімяного зеленого світіння не вистачало, щоб розгледіти щось на підлозі. Гаррі не міг стояти, не міг повсти. Він перекотився підлогою до місця, де, як гадав, впала його аптечка, проте не знайшов її там. Допомагаючи собі однією рукою, він якось спромігся підвестися достатньо, щоб помітити паличку. Перекотився туди, схопив її перекотився назад до відкритої аптечки. Було також багато криків і навіть трохи блювотиння. Лумос він наклав тільки з восьмої спроби. Виявилося, що в наборі цілителя не було передбачено можливості відкрити його однією рукою, бо всі чарівники недоумки, ось чому. Гаррі мусив вдатися до зубів, тож минуло чимало часу, перш ніж йому вдалося обгорнути лівицю, німіло тканиною. Коли нарешті всі відчуття в руці вщухли, Гаррі нерухомо полежав на підлозі й трохи поплакав, дозволивши москові відпочити від будь яких думок. Ну, тихо запитав його розум, очунявши достатньо, щоб формувати слова, чи було воно того варте? Гаррі повільно потягнувся справною рукою до стола, звівся на ноги, глибоко вдихнув. Видихнув, усміхнувся. Усмішкою це було складно назвати, та все ж. Ах, дякую, професоре Квірел. Без вас я не зміг би програти. Він ще не привів драку до спокути, аж ніяк. Хай у що той вірив зараз, до нутра кісток він досі залишався дитиною смертежера. Хлопцем, що виріс із переконанням, буцімто зґвалтування, це щось круте, що роблять старші діти. Ах. Але для початку геть непогано. Чи спланував би він усе? Цього Гаррі стверджувати не міг, але якось вигадувалося саме собою. План не передбачав, що це відбудеться раніше, ніж у грудні чи десь так. Спершу Гаррі мав навчити драко вправ, що не дають заперечувати наявні докази. Але він побачив був у драковому погляді страх, збагнув, що той уже серйозно розглядає альтернативні гіпотези і вхопився за цю нагоду. Один з палах справжньої цікавості наближав до спокути через раціональність так само, як справжнє кохання у фільмах. Якщо озирнутися назад. То Гаррі давав собі години на здійснення найважливішого відкриття в історії магії, а на прорив нерозвинених ментальних бар'єрів 11-річного хлопця місяці, що могло свідчити про якийсь серйозний когнітивний дефект у його навичках оцінювання часу, потрібного для виконання завдань. Чи потрапить Гаррі до наукового пекла за те, що він накоїв? Хто знає. Він примудрився був зосередити дракову увагу на ймовірному згасанні магії, і подбав, щоб саме драко виконав ту частину досліду, яка спершу буцімто на це вказувала. Він почав із пояснення основ генетики, а відтак і тільки після цього підштовхнув драко до думки про магічних створінь, хоча сам Гаррі згадав був про древні артефакти на кшталт сортувального капелюха, що досі працювали. Хоч і ніхто нині не міг їх відтворити. З другого боку, Гаррі справді не перебільшував жодного доказу, не спотворював результатів. Коли інтердикт Мерліна зруйнував випробування, він одразу прямо сказав про це Драко Ой, що ж відбулося опісля. А втім, насправді він не брехав йому, Драко повірив у це. А тому воно стане правдою. Ой, завершилося це, треба визнати не надто весело. Гаррі повернувся і поплентався до виходу. Настав час перевірити дракове замикальне закляття. Перший крок просто повернути дверну ручку. Драко міг блефувати. Драко не блефував. Фініте інкантатем. хрипко промовив Гаррі. І відразу відчув, що закляття не подіяло. Ще одна спроба цього разу успішна, принаймні так здалося спершу. Проте ручка і не ворухнулася. Нічого дивного. Час для важкої артилерії. Гаррі глибоко вдихнув. Це закляття було найсильнішим з опанованих ним наразі. Алогомора. Гаррі аж хитнуло трохи. Але двері не відчинилися це його ошелешило він, звісно, не планував був навіть наближатися до забороненого коридору Дамблдора, проте закляття, що відчиняє магічні замки, здавалося корисним, тож Гаррі його вивчив. Дамблдор зібрався заманювати в цей заборонений коридор людей настільки дурних, що їм навіть клепки не вистачить помітити, як жалюгітно охороняється це місце. Якщо Драко Мелфой здати на краще, Гаррі знову почав проймати страх. Щонайбільше тридцять хвилин, саме стільки, як попереджала інструкція в аптечці, можна безпечно користуватися німіло тканиною, потім вона автоматично відпаде і протягом наступних двадцяти чотирьох годин буде непридатною. Годинник показував вісімнадцяту п'ятдесят один. Німіло тканину він наклав п'ять хвилин тому. Гаррі відступив на крок і оглянув двері суцільну панель із темного дуба, що переривалася лише мідяною ручкою. Він не знав жодного вибухового, різального чи нищівного закляття, а трансфігурація на вибухівку порушила б заборону про перетворення на те, що може згоріти. Кислота це рідина, тож матиме випари. Та хіба це перешкода для того, хто мислить творчо? Гаррі торкнувся паличкою до однієї з мідяних завіс. Він зосередився на бавовні, як не пов'язані із матеріалом абстракції, а також безпосередньо на матеріалі, відокремленому від структури, що набувала форми завіси, і з'єднав ці дві концепції, замінюючи форму речовиною. Додаткова година для щоденного вправляння з трансфігурації протягом останнього місяця далася взнаки, і тепер Гаррі міг перетворити об'єкт об'ємом 5 кубічних сантиметрів менш ніж за хвилину. За дві хвилини завіси ані крапельки не змінилися. Хай яка людина розробила дракове замикальне закляття, вона це також передбачила. Або двері були частиною замку Гогвордс, а отже, незмінними. Швидкий огляд стін виявив, що їх зроблено із суцільного каменю, як і підлогу, як і стелю. Трансфігурувати окрему частину цього цілого було неможливо. Гаррі довелося б трансфігурувати всю стіну, а на це знадобляться години, а то й дні безперервних зусиль. Якщо він узагалі на це здатен, якщо стіна не є частиною решти цілого замку, його часоворот не відкриється до 21-ї години, опісля він може повернутися до вісімнадцятої, перш ніж двері зачиняться. Як довго протримається катувальне закляття? А Гаррі ковтнув слину. Сльози знову підступали йому до очей. Його неповторно творчий розум запропонував винахідливе рішення відрізати руку пилкою з набору інструментів, що зберігався в капшучку. Це, звісно, болітиме, але не настільки, як катувальне закляття, адже нервів уже не буде. До того ж, у аптечці були джгути. Відразливо дурна ідея, про яку Гаррі шкодуватиме решту життя. Але він не знав, чи витримає ще дві години тортур. Він хотів вийти з класу, він хотів вийти з класу негайно. Він не хотів чекати тут і кричати дві години, доки зможе скористатися часоворотом. Йому треба вибратися і знайти когось, хто може зняти катувальне закляття з його руки. Думай. закричав Гаррі на свій мозок. Думай, думай! Слизеринські спальні стояли переважно порожні, усі вечеряли. Драко чомусь не відчував голоду. Він зачинив двері до своєї особистої кімнати, замкнув її, наклав замикальні чари, квієтнув її, сів на ліжко і заплакав. Це було нечесно, це було нечесно. Драко вперше по справжньому програв. Батько попереджав був, що перша справжня поразка буде вкрай неприємною, але він втратив так багато. Це нечесно, нечесно, що він втратив усе першого ж разу, коли програв. Десь у підземеллях хлопець, що по справжньому йому подобався, кричав від болю. Драко ніколи раніше не завдавав болю тим, хто йому подобався. Карати людей, що заслуговували на це, мало бути весело. Проте зараз він почувався жахливо. Батько про таке не згадував, і драко стало цікаво це тяжка наука, що її кожен має засвоїти, коли підросте, чи це просто він слабак? Йому хотілося, щоб це кричала пенсії, тоді він почувався б краще. А найгірше те, що він знав, шкодити Гаррі Поттеру могло виявитися помилкою. Хто тепер у нього залишився? Дамблдор? Після того, що він накоїв? Драко радше згорів боживцем. Драко доведеться повернутися до Гаррі Потера, адже йти йому більше нікуди. І якщо той скаже, що обійдеться й без нього, то драко стане нічим, просто жалюгідним хлопчиськом, що ніколи не буде смертежером, ніколи не приєднається до Дамблдора, ніколи не вивчить науки. Пастку було бездоганно розставлено і бездоганно виконано. Батько неодноразово попереджав був, що пожертви в темних ритуалах невідворотні, але він не знав, що ці кляті магли винайшли ритуали, які не потребували паличок, ритуали, у яких можуть заманити хитрощами, а ти все зробиш і навіть нічого не помітиш. І це лише одна з тих жахливих наукових таємниць, що їх приніс із собою Гаррі Поттер. Драко заплакав ще сильніше. Він не хотів цього, він не хотів цього, але вороття не було він уже став науковцем. Драко знав, що йому слід повернутися, звільнити Гаррі Поттера й вибачитися. Це було розумно. Натомість він і далі схлипував у ліжку. Він уже завдав болю Гаррі Потерові. Можливо, іншої такої нагоди йому більше не випаде, і Драко зберігатиме ці спогади все своє життя. Хай покричить. Гаррі впустив рештки пилки на підлогу. Мідяні завіси виявились невразливими. На них не лишалося ані подряпини. Гаррі взяли підозри, що навіть якби він у відчаї трансфігурував кислоту чи вибухівку, то дверям нічого б не сталося. З позитивного ця спроба знищила пилку. Годинник показував 19.02, тобто залишилося менш ніж 15 хвилин. Гаррі намагався пригадати, чи є в капшучку якісь інші гострі предмети, що їх варто знищити. І на очі йому знову навернулися сльози. Якби ж тільки часоворот відкрився, він міг би повернутися і запобігти. І тоді Гаррі зрозумів, який же він дурень. Це не вперше його зачинили в кімнаті. Професорка Макгонекел уже пояснювала, як у такому разі йому слід вчинити, а ще наказувала не вдаватися до часоворота. Чи зрозуміє вона, що цей випадок і справді був винятком, що вимагає особливих заходів, чи просто відбере часоворот? Гаррі зібрав у капшучок усі свої речі, усі докази. Бруднозниксом позбувся блювотиння з підлоги, хоча спотом, що ним просякнула його мантія, це не допомогло. Перекинуті столи облишив недостатньо важливо, щоб морочитися з ними однією рукою. Покінчивши з цим, Гаррі глянув на свій годинник. Дев'ятнадцята нуль чотири. Він почав чекати. Минали секунди, що здавалися роками. О 19.07 двері відчинилися. Облямоване пухнастою бородою обличчя професора Флитвіка видавалося вкрай занепокоєним. З тобою все раз, Гаррі. Пролунав писклявий голос вихователя Рейвенклову. Я отримав записку, що тебе тут зачинили.